«Трактор Фемілі Гастробар» – потужна назва, що говорить сама за себе. Але крім розташування та інсталяції на вході, чим ще можуть здивувати? Вирішив дізнатися вісті. Заклад працює не перший рік, має багато поціновувачів, які повертаються сюди знову і знову. Окрім трактора, ще Сніжана, як ми знаємо, багато підписників, глядачів, поціновувачів теж у вас є. Ви як серце цього закладу, мабуть. Скільки вже років тут працюєте? Я працюю приблизно, десь 2 роки тут. Ну, вже полюбилися гостям. Це, от знаєте, як кажуть, кохання з першого погляду. Знаходиться свій конект, свої спільні теми для розмов. І гості в нас кажуть, вас можна прийти і просто відволіктися. От дійсно, поспілкуватися на максимально прості теми та відпочити. Класно, на цьому ми сьогодні теж переконаємося. Дякуємо. Ми знаходимося поряд з метро «Тракторний завод». Біля входу наших гостей зустрічає пам'ятка трактору. Тобто ми єдині на цьому районі такі. Неможливо. Неможливо просто. А чому «Фемілі»? Чи то є родинна справа, чи все більше обирають на відпочинок сім'ї? Більше вибирають на відпочинок, тому що, по-перше, це затишок, це про комфорт та про якість обслуговування. Ми ставимося до своїх гостей з розумінням та з повагою. І, звичайно, наші кухарі з душою відносяться до наших гостей. Родзинками нашого закладу – це наші фірмові страви, які, звичайно, як кажуть наші гості, такого винточеного смаку ніде не скуштувати. А що це за страва, яку варто спробувати? Я можу сказати так, що в нас меню дуже різноманітне. Тобто в нас є і японська кухня, і європейська кухня. В нас є мангал, м'ясо. Коли вони спитають, що мені скуштувати, порадь. Звичайно, це мангал-меню, запах м'яса, наші фірмові стейки, мабуть, також наші бургери, ось наші фірмові коктейлі. В нас також дуже різноманітна барна карта, щоб для кожного гостя солодке, кисле. Чому потрібно відвідати трактор? Тому що це спокій, це затишок і можна розслабитись як фізично, так і морально. Просто від повсякдення трішечки відпочити, скуштувати смачні страви та випити коктейльчик, щоб повністю розслабитись. Ми будемо всіх чекати, ми будемо раді кожному гостю, який відвідає наш заклад. Та викликає неабиякий інтерес і у нових відвідувачів. Дуже затишний заклад. Я сьогодні тут вперше, і враження перше, це дуже затишно, дуже така сімейна атмосфера. Ви гарно. Тут мешкаєте десь поблизу чи цілеспрямовано завітали? Ну, поблизу, але завітала сюди. Ще. Так, ще не була. Класно, а ви були вже тут? Я сьогодні вперше. Моє враження – дуже незвичайне місце. І я навіть не уявляла, що на Хатизи є такий класний ресторан. Враження найкраще. Да, і одразу, що кидається в очі, то це лофтовий стиль. Він дуже колоритний, дуже класно витриманий. Мені дуже сподобалось. Загалом в «Трактор Фемілі Гастробар» працюють 3 зали. Це критий літній майданчик і майданчик «Просто небо», а також зала всередині. Незважаючи на повну посадку, кухня працює як єдиний організм. Замовлення видаються вчасно, дуже багато офіціантів і їхніх помічників. Подають страви як європейської і азіатської кухонь, так хітом є і страви на мангалі. Окрім того, тут оновили і дивні смаки кальяну. Я не вперше, мені дуже подобається цей заклад. Декілька разів я тут свої заходи проводила, тут смачна кухня. І сьогодні, хоча я не вживаю алкоголь вже майже більше року, але сьогодні завітала на таку подію, на дегустацію він і смаколиків. Покушать я люблю дуже добре. Молодець, Роман, ми знаємо, що ви не просто завітали ще й з подарунками. З подарунками, перший раз у цьому закладі, дуже подобається. Завітали з подарунками, сьогодні на винному вечорі ми розіграємо квитки на концерт «Меловін». Клас, як наважилися надати такий подарунок? Ну, чого ні?
Меловін теж не проти. А ми майже Меловін сюди затягнемо. Ми спробуємо. Цікавим доповненням є те, що тут урізноманітнили програму до винного вечора із дегустацією гастрономічних пар. Сьогодні, бо Ауде Італія представлена до двома винами. Це Кіногріджо, регіон Венето, класика, К'янті, регіон Тоскана, а також Італія, біле вино Ле Трактор. Також ми спробуємо по Португалію зелене вино, але рожеве. І на десерт? Прикінці на десерт солодкий ківерстремінер з Німеччини. Багато хто їх вживає, але багато хто знає, звідки вони всі походять. І це буде отакий трохи лікбез по цих кинах. І я сподіваюся, бо буде цікаво. І в нас питання, чи взагалі вперше проводиться винний вечір в Трактор Family Gastrobar? Так, це вперше ми відкрили для того, щоб взагалі додати якоїсь такої ізюминки, родзинки. Так? Ми бажаємо привезти сюди людей зі всього Харкова. Чому? Тому що це таке аутентичне місце, де найсмачніша європейська кухня, затишок, уют. Тут, якщо ви бачили, дуже багато відвідувачів, вони приходять з дітьми, з родинами, з друзями. Тому ми вирішили додати родзинки для того, щоб запросити людей з інших районів міста. Олександр, скажіть, будь ласка, що далі незабаром тут відбудеться? Незабаром, вже 16 жовтня, ми проведемо наймасштабнішу подію. Це буде розіграш 15-го ПРО. Запрошуємо вас. Обов'язковою умовою буде депозит на одну людину 700 гривень та обов'язкова присутність. Приходьте, інвестуйте 700 гривень і виграйте iPhone 15 ПРО. Чекаємо на вас. Дівчатка, пускай зараз на вихід Трактор в Тракторі. Анастасія Почерніна, Євген Серіков, Вадим Макарюк, Вісті.